Ретро-футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану. Відбиваючи перший удар нашого капітана. Шовковський! Шовковський теж переможе з дуелі. І знову у такому ж стилі приблизно забиває Мілевський. Ну ви подивіться, що він витворяє. 1-0 збірна України веде в рахунку. У такому стилі, як на молодіжному чемпіонаті Європи. Звідки стільки... Поперечно влучає Барнетом. 2-0! Ребро! Рікардо Кабаньяс. Третій удар швейцарців. Шовковський рятує збірну України! Гусєв проти Цюбербюллера. Олег Гусєв виводить до 1/4 фіналу. Подивіться ще раз. Насолоджуйтеся останнім пенальті у виконанні цього футболіста, 23-річного Олега Гусєва. 1/4 фіналу, і матч у нас відбудеться 30 червня о 22:00 за київським часом.